У Національному університеті «Острозька академія» відбулася конвокація 2017. Це водночас радісна та сумна церемонія вручення дипломів магістрам. Випускники урочисто пообіцяли перед Богом та людьми своїм іменем та совістю пронести через усе життя любов до рідної землі, завжди сіяти добре, мудре та вічне, служити істині, берегти і множити чесноти братства випускників та ніколи ні в чому не зрадити честі своєї альма-матер. Цьогоріч дипломи магістрів Острозької академії отримали понад 200 молодих людей. За словами випускниці магістра журналістики Людмили Панасюк, Острозька академія дала їй путівку в життя. І вона надзвичайно щаслива, що навчалася саме в цьому університеті. Справа в тому, що Острозька академія, як на мене, за головне завдання ставить не допомогти людині влаштуватися в світі як професіонала, а саме як особистість. І це є насправді правильно. Тому що професіонали ми стаємо під час того, коли ми працюємо, нам все одно потрібні практичні навики. Але те, що я отримала в академії, те, що допомогло сформуватися моєму характеру, те, чого ми тут навчили, навчили поваги до себе, поваги до оточуючих, навчили любити свою роботу. І це теж дуже багато означає. Ніколи не шкодувала про свій вибір і випускниця навчально-наукового інституту права імені Іоникія Малиновського Влада Гонгало. Вона переконана, що випускник Острозької академії звучить гордо. Бути студентом Острозької академії, я вважаю, це не тільки модно, це не тільки брендово, це є в першу чергу велика фортуна, оскільки студенти, навчаючись тут, не розуміють дуже часто і не усвідомлюють, наскільки прекрасні у них зараз проходять роки юності. І я впевнена, що я буду дуже сильно сумувати за академією, я вже за неї сумую. Градуантів вітали ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник, перший проректор з навчально-наукової роботи професор Петро Кралюк, декани факультетів та директор навчально-наукового інституту права імені Іоникія Малиновського, а також почесні гості. Конвокація проходила за доброю традицією під натхненний студентський гімн «Гаудеамус» у виконанні академічного хору та театральні виступи засновників вишу Гальшки Острозької та князя Василя Константина Острозького. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.